Дочекалися. Мешканцям гуртожитку на Універсальній 5 дозволили приватизовувати свої кімнати. Загалом із 89 комунальних гуртожитків Дніпра дозвіл на приватизацію нині мають 85. А за останні 5 років дніпряни змогли стати власниками понад 2,5 тисяч кімнат. Як це робити правильно, розкаже Галина Гусак. Сами погородили. Тут была вот эта вот одна большая, тут сделали перегородку. Тут у нас такая гардеробная, ну как бы прячем там все. Это прихватили сами, там был какой-то сарайчик, букс. Зробили типу кухоньку. Наталія Осадчук живе тут років зо 30. Цю кімнату у гуртожитку на Універсальній 5 отримала свого часу від Дніпровського вагоноремонтного заводу. Там до пенсії працювала інженеркою-технологинею. Каже, виростила у цій кімнаті 2 синів, росли тут і онуки. І лише зараз, говорить, їй та іншим мешканцям гуртожитку дозволили приватизувати кімнати. Хотіли давно. Мурат із Азербайджану. Закінчив виш у Дніпрі і пішов працювати на вагоноремонтний завод. Отримав кімнату у гуртожитку. Відтоді минуло 40 років. Із дружиною, сином, невісткою та двома онуками він живе тут і донині. Чоловік радіє, нарешті стане повноправним господарем єдиної домівки на 2 сім'ї. Звісно, доволі. А так умови нету тут. Гаряча вода нету, зимою там не дають. Так єлі-єлі. Везде дует, крыша течет, я в четвертом живу. Ну, пока такой. Ну, когда будем уже свои, уже будем делать все сами. Гуртожитку ремонт не світить, поки його мешканці не сплатять борги за квартплату, кажуть у департаменті житлового господарства міськради. А заборгували люди 80 тисяч гривень. Та й куди йти і що робити, аби приватизувати свої оселі, люди поки що не знають. Говорять, складно, не знаю. Зараз ми відносимо до жильсервіс 5, не знаю, йти далеко, все одно треба щось робити. Будемо робити, звісно. А от довго думати та зволікати у жодному разі не можна. Мешканцям гуртожитку треба терміново приватизовувати свої кімнати, запевняє адвокат Станіслав Ліфлянчик. Поки замість них цього не зробив хтось інший. У нас в практиці, в частності, є случаї, коли от люди прожили там десятиліттями в цих общежитиях, в принципі, мають право на приватизацію, але в один прекрасний момент вони узнають, що вони зняті з реєстрації, приходять якісь нові жильці, кажуть, вимітайтеся сюди, підділюється заявлення, або ж просто оформляется, что лица утратили право на проживание в общежитии, и их оттуда выселяют. Иногда их не выселяют, а просто к ним туда регистрируют дополнительно еще каких-то лиц. Відтак, мешканцям гуртожитку потрібно йти до центру надання адмінпослуг та збирати необхідні для приватизації документи. Наразі працює центр на лівому березі, в торгівельному центрі «Наша правда» на другому поверсі. І там отримують первинну консультацію та перелік документів, необхідний для приватизації. Перелік документів ще оприлюднений на сайті міської ради. Також можна його отримати у балансоутримувача гуртожитку. Це комунальне підприємство «Жилсервіс 5». У департаменті житлового господарства нагадують, приватизовувати кімнати мають право мешканці, які живуть у них понад 5 років. І платити за це не потрібно. Галина Гусак, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».